перша особа, яка отримала державний статус постраждалого від торгівлі людьми, це чоловік сільської місцевості з нашої області. Спочатку він був введений штучно в боргову кабалу. Виконавці цього злочину примусили його приїхати у Донецьк, і в Донецьку вилучили йому нирку. Була зроблена пересадка цього органу реципієнту. На жаль, і реципієнт не вижив цей, і людина, яка втратила нирку, також постраждала.